У прес-клубі «Чиста політика» підбили підсумки реалізації проекту із впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які протидіють торгівлі людьми в Чернігівській області. Проект стартував у жовтні 2014 року по всій території України. Основною метою нашої програми було посилення спроможності державних структур, установ, правоохоронних органів, неурядових громадських організацій в області для того, щоб працювати спільно в рамках виявлення, перенаправлення, ідентифікації осіб, які постраждали від торгівлі людьми в нашій області. За час існування проекту організаторами була проведена чимала робота, реалізація заходів місцевого та регіонального рівнів, інформаційна кампанія та безпосередньо допомога постраждалим. На жаль, статистика залишає бажати кращого. Нині 17 чернігівців отримали статус потерпілих від торгівлі людьми. Наша область є другою в Україні після Закарпатської по кількості встановлених статусів особам, постраждалим від торгівлі людьми. Якщо казати по цифрам, то це десь за 2013-2014 рік разом це було 9 статусів встановлено, в 2015-му було встановлено 6 статусів і за 3 місяці 2016 року вже було встановлено 2 статуси. Працівниками Національної поліції в області лише за 2016 рік задокументовано 2 факти торгівлі людьми. Як повідомив Володимир Олійник, до 2014 року правоохоронні органи України та Російської Федерації активно співпрацювали, що сприяло розкриттю злочинів такого характеру. Але у процесі політичних сутичок між країнами співпраця припинилася, а тому довести дану категорію справ до суду дуже важко. У 2015 році у нас було виявлено 18 фактів, тобто це було ідентифіковано 18 осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Як правило, це у нас входить це трудова експлуатація. І людей вербують і переправляють на роботи до Російської Федерації. Якщо ви раптом стали жертвою незаконної торгівлі людьми, не мовчіть. В Україні таким особам передбачена державна допомога – соціальна, медична, правова, освітня та матеріальна. Із заявою про необхідність такої допомоги слід звертатися до поліції, місцевої держадміністрації чи громадських організацій захисту прав людини.